Слава Ісусу Христу, улюблені у Христі! Вас вітає церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії на день сьогоднішній. На сторінці календаря 21 листопада 2012 року, середа. Католицька церква візантійського обряду сьогодні празднує праздник собору святого архістратига Михаїла і інших безплотних сил. Перш ніж Господь Бог схотів створити людину, Він спочатку створив ангелів. Це невидимі, безсмертні, дуже досконалі і чисті духи, які мають бистрий розум і свобідну волю. Їхня кількість безмірно велика. Пророк Даниїл бачив у видінні престол Бога, де тисячі тисяч йому служили, і вселенна безліч перед ним стояла. А святий Йоанн Богослов у книзі «Откровення» каже: «Потім я бачив і чув голос ангелів, багатьох навколо престола, та й істот і старших, і було число їх множини, множин і тисячі тисяч». Сам Ісус Христос говорить у Святому Євангелії про легіони ангелів. Від псевдодіонісія Ареопагіта з 5 століття в церкві започатковано звичай ділити всіх ангелів на три чини, по три хори кожний. Тобто разом 9 ангельських хорів – серафими, херовими і престоли, господства, власти і сили, начала, архангели і ангели. Господь Бог після створення ангелів схотів їх випробувати, і тоді велика частина їх збунтувалася проти нього. Святий Йоанн Богослов говорить про війну на небі. На чолі добрих ангелів став архангел Михаїл і переміг Люципера і його ангелів. Через це свята церква, коли почитає ангелів, то ставить святого архангела Михаїла на першому місці. Праздник на честь святого архангела Михаїла та й інших безтілесних сил був встановлений у 4 столітті. Цей праздник зветься собором через те, що цього дня церква празднує собор зібрання усіх безтілесних сил разом зі святим архангелом Михаїлом, а також собор зібрання людей на землі, щоб прославити небесні сили. Празднуємо собор святого архангела Михаїла в листопаді, бо колись давно рік починався з березня. Тоді цей місяць був 9-м у році, тож має символічне відношення до 9 ангельських хорів. На літургії святого Йоанна Златоуста сьогодні читається Євангеліє від Євангелиста Луки з 12 глави 48 по 59 стишок, в якому є такі слова. А той, що її не знав і зробив кари гідне, буде мало битий. Від усякого, кому дано багато, багато від нього й вимагатимуть, а кому повірено багато, від того більше зажадають. Вогонь прийшов я кинути на землю, і як я прагну, щоб він вже розгорівся. Хрещення маю я прийняти, як мені важко, докіль воно не здійсниться. Гадаєте, що я прийшов мир дати на землі? Нібо, кажу вам, але розділ. Віднині, бо в одній хаті, де п'ятеро, і ті будуть розділені, троє проти двох і двоє проти трьох. Будуть розділені батько проти сина і син проти батька, мати проти дочки і дочка проти матері, свекруха проти невістки і невістка проти свекрухи. А промовив він іще до народу: коли ви бачите хмару, що виступає на заході, ви зараз кажете: дощ буде. І так воно буває. І коли дме південний вітер, ви кажете: спека буде. І так буває. Лицеміри, вигляд землі і неба ви вмієте розпізнавати? Як же воно, що не розпізнаєте часу цього? Чому самі з себе ви не судите, що справедливе? Бо коли, отже, йдеш з противником своїм до уряду, намагайся визволитися від нього в дорозі, щоб не потяг тебе до судді, і суддя не видав тебе возному, а возний, щоб не кинув тебе до в'язниці. Кажу тобі, не вийдеш звідти, аж поки не віддаси останнього шага. Ніщо так не гріє людську душу, як вогонь любові. Сам цей вогонь Христос кинув на землю, і вона запалала в багатьох серцях і продовжує безнастанно горіти. Божа любов до людей найкраще проявилася нам на Христі та у Воскресінні Ісуса Христа. Через Нього ми звільнені від вічної загибелі, і у Ньому та через Нього повертаємо вічність, втрачену через наших прародичів Адама та Єву. Прихід Ісуса Христа для нас є доказом того, що Бог не перестає нас любити, і ця істина запалила всі кінці світу.
Тому що будь-яка потреба людини на землі є скінченною, а потреба в любові є необхідністю від народження і аж до завершення земної мандрівки. Відкриймо широко наші серця, щоб вогонь Божої любові ще більше розгорівся в нас і несімо його у світ. Лінюхом є той, хто думає про непотрібні речі. Святий Іван Боско. Нехай почуте Слово Боже запевнить вас у Христовій любові, стане втіхою у випробуваннях, світильником на вашій життєвій стежці.